піднявшись на найвищий поверх торгового центру, можна потрапити у далеку-далеку галактику. На вході нас зустрічає Сі-3ПІО, робот, якого ще в першій частині зібрав головний персонаж фільму Енакін Скайуокер. А поруч також інші роботи з різних планет, тож ходімо дивитись. Ще один робот-помічник R2-D2 представлений навіть у кількох екземплярах. Він також знайомий глядачам із початку саги. До речі, першою частиною, що вийшла на екрани, був епізод 4-й «Нова надія». Глядач знайомиться із головними персонажами та дізнається про легендарний тепер корабель «Тисячолітній Сокіл». Його відтворена модель займає місце у центрі виставки, а поруч – механік Сокола, Чубака або Чуї. А ось інтерактивна зона – це інтерсептор, зореліт головного антагоніста Дарта Вейдера. Можна спробувати подолати зло і поцілити в нього. Давайте спробуємо. Трохи не вилучила. Тренуватися тут можна до схочу, а також чіпати експонати. Вони достатньо міцні, бо виготовлені із металу. Загальна вага виставки – близько 10 тонн. Цікаво, що створювались усі ці експонати у звичайному гаражі. Автори проєкту у процесі роботи навчалися бути зварювальниками та художниками. У мене не закінчено вищий технічний переклад. У мого компаньйону, з ким ми це все починали, Дмитром, теж у нього менеджмент організації. Якби у нас немає технічних професій. Сергій та його однодумці працювали над проєктом 1,5 роки. Щоб оживити деякі моделі, долучили айтішників. За допомогою розробленого програмного забезпечення роботами можна керувати з телефону. У нас є от Льолік, Жорік та Жоржета. Вони навіть не Зоряний Хвін персонаж взяти, а з мультфільму Волі. Там робот-прибиральник такий був. А є три у нас дроїди R2-D2 та інші моделі тої ж серії. Вони не розмовляють, вони як по фільму видають тільки звуки певних дроїдів. Організатори планують доробити ще кілька моделей та вирушити із виставкою різними регіонами. В Запоріжжі вона триватиме до 28 березня. Перш ніж відвідувати виставку, краще передивитися всю сагу, щоб орієнтуватися, хто з якої планети і хто проти кого змагається. І, як казав магістр Йода, да прибуде з вами сила!